Вітаю, мене звуть Інна, я психолог фонду «Голоси дітей», і сьогодні ми записуємо відео на тему гіперопіка дітей під час війни. Це нормально, що в період війни у батьків загострюється бажання проконтролювати. Велика кількість тривоги впливає на те, як ми комунікуємо з дітьми і намагаємося все владнати за них. Якщо ми говоримо про виховання дітей та формування у них самостійності, то дуже важливо розуміти, що якщо батьки опікають дитину, то цей навик у дитини не сформується. Дитина пізніше перестає нести відповідальність за себе і очікує, що батьки чи відповідальний дорослий постійно будуть поруч та будуть підтримувати, вирішувати важливі питання за дитину. Все починається з молодшого шкільного віку, де діти формують свою відповідальність та самостійність з простих побутових речей, таких як прибрати посуд за собою, відреагувати на тривогу, піти в окрему кімнату, якісь інструкції, які ми вдома виконуємо. Але ми, батьки, часто виконуємо ці речі замість дітей і займаємося ніби обслуговуванням їхніх потреб. Не варто все робити за вашу дитину, адже це точно не буде впливати на успіх дитини в майбутньому. Підліткам дуже важливо мати свій простір, мати час, коли вони проводять його на самоті, та будувати свої плани. Якщо ж батьки схильні контролювати та опікати дитину, це може бути надмірним та викликати непрості переживання. Саме на фоні цього можуть бути конфлікти в домі, адже дитина намагається вибороти собі цю самостійність. А тривожні батьки, в свою чергу, проконтролювати і все зробити так, щоб було добре на їхню думку. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, то саме підлітки потребують довірливого ставлення до себе. Чим більше вони відчувають, що ми їм довіряємо, тим більше вони відчувають повагу. Повагу від дорослих, повагу до себе та зможуть опиратися в майбутньому на себе. Адже логічно, що далі, якщо ми вміємо довіряти собі, маємо самооцінку і маємо досвід, який є потрібний, тоді ми зможемо не покладатися на думку дорослого, так, і зможемо мислити самостійно. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була самостійна і в таких складних ситуаціях, як зараз, могла вирішити свої питання, вам важливо надавати інструкції, як діяти дитині в тій чи іншій ситуації. Наприклад, коли йде повітряна тривога, дитина має інструкцію, що вона робить під час цих дій. Тобто спускається в безпечне приміщення, в бункер, для того, щоб перечекати небезпеку. Це також стосується того, як ми поводимося в людному місті. Це також буде важливо задіяти в простих побутових речах. Наприклад, ви можете домовитися з дитиною чи підлітком про те, що він чи вона має бути постійно на зв'язку. І тоді ви зможете в будь-який момент зателефонувати і отримати інформацію, де вона та що вона робить. Ми, батьки, розуміємо, що може бути всяке. Може розрядитися телефон чи статися певна ситуація, коли дитина буде не на зв'язку. Що тоді робити? Як на мене, дитина має запам'ятати кілька телефонів на пам'ять, щоб якщо нема можливості зателефонувати з власного телефона, чи він випадково розбився, можна попросити в перехожого чи в свого друга зателефонувати та розповісти, що саме відбулося. Чим більше ви обговорюєте ситуації зі своєю дитиною, показуєте приклад і надаєте план дій, тим краще дитина зможе зорієнтуватися в цій ситуації і буде формуватися досвід, як їй покладатися саме на себе, адже вона вже знає, як їй діяти. Часто батьки гіперопікають дитину через те, що не мають власного життя. Тобто їхній час і інтерес спрямований тільки на дитину. Батькам не варто жити життям дитини, адже це може приносити певний дискомфорт. Для того, щоб ця опіка не була надмірною, турбота, так звана, яку нам необхідно приділяти дітям, батькам важливо мати час на себе, приділяти собі, своїм інтересам і своїм хобі якусь частину свого життя. Не жити тільки життям дітей. Для того, щоб допомагати іншому, в першу чергу, допомагати потрібно собі. Сьогодні, коли фонова ситуація є не дуже стабільною, коли є багато непростих переживань, інколи дуже складно батькам зрозуміти, чи це гіперопіка, чи це тривога, чи це моя дитина не вміє про себе подбати. Інколи ці питання важливо собі задавати і орієнтуватися на думку
спеціаліста сьогодні це нормально. У фонді «Голоси дітей» працюють кваліфіковані спеціалісти, психологи, які допоможуть розібратися вам з цими питаннями. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи щось викликає надмірну тривогу, чи непрості переживання, ви можете звернутися до нас і отримати рекомендації, як діяти далі. Надіюсь, що відео було для вас цікавим, ви змогли взяти щось корисне для себе. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та очікуйте виходу нових відео.